Унікальне обладнання вартістю 2,5 мільйони гривень передали столичному інституту Амосова благодійники. З його допомогою медики можуть проводити операції на серці без наркозу. Пацієнт залишатиметься при свідомості і зможе спілкуватися із хірургом. Першу таку операцію вже бачила Олена Царенко. На операційному столі 15-річна Юлія Ракша. Завдяки надсучасному обладнанню, а це інтракардіальне УЗД, дівчина може спілкуватися із медиками і не відчуває болю. Врач вирішив зробити УЗІ серця. Ну, мені з дитинства слышали шуми, то, що мені обращали увагу, не таке. І коли зробили УЗІ, от, десь місяць назад об'явили і сказали їхати в Київ. Я особо не переживала. Складну операцію на серці Юлії проводять без наркозу. Болю вона не відчуває. Цей датчик вводять в камери серця через судини. Для пацієнтки жодного дискомфорту. У Юлії дефект міжпередсердної перегородки. Отвір 14 мм. Закрили металевим оклюдером. Так лікарі залатали серце. Під час операції кардіохірург постійно спілкується з дівчиною. Ми маємо контакт зараз з пацієнткою. У нас на операційному столі 15-річна дівчинка з дефектом міжпередсердної перегородки, яка контактує з лікарем, яка не потребує наркозу. Завдяки цьому апарату ми маємо дуже гарну візуалізацію пороків серця, тому що датчик проходить безпосередньо з нижньої порожнистої вени і потрапляє прямо в серце, де ми його під різними кутами можемо виставлятися. Звичайно, це комфортно для дитини, для батьків, якщо дитина знаходиться під час операції в свідомості, не заінтубована, дихає сама. Але ж окрім того, ми за допомогою цього апарату можемо ще робити безліч інших операцій. Також ми будемо застосовувати його і в операційній, і в реанімації. Операція успішна, тривала 40 хвилин. Під операційною чекає батько. Від радості і хвилювання не може стримати сліз. За кілька днів Юлю випишуть додому. Медики обіцяють, що вона знову зможе займатися спортом. Я ж не переживав, то, що все може бути. Операція серця для мене – це дуже хвилювалися. Якщо перед дверима палати маленькі шкарпеточки, це означає, що пацієнта готують на операцію. У півторарічного Артема важкий порок серця. Попереду складне хірургічне втручання. Батьки тішаться, що завдяки новітньому обладнанню малюк не відчуватиме болю. Та дозволяє чітко оцінити анатомію інтраопераційну, оцінити анатомію клапана, як у пацієнтів, яким виконуються малоінвазивні операції, так і у пацієнтів, яким виконуються операції на відкритому серці. Для того до операції оцінити і після операції. Це новітня в світі, новітня технологія, яка запроваджена в світі. Інтракардіальне УЗД для клініки придбали благодійники. Півроку збирали гроші. Лєра Татарчук при надії. Одразу після вручення інституту Віамосова унікального обладнання вирушила в пологовий. Нам апарат дався дуже важко, і це, ну, я кажу, з миру по нитці. Тобто ми це робили з травня місяця. З травня місяця ми його збирали, і буквально ось 3 тижні тому, як його вже поставили, повністю розрахувалися, і вже, слава Богу, вже на сьогоднішній день працює. За словами директора інституту Амосова Василя Лазоришинця, протягом останніх 3 років благодійники передали інституту більше як 3 мільйони гривень, а завдяки цьому сучасному обладнанню врятували життя понад 1200 малюків. Олена Царенко, Валентина Бречко. Новини на Першому.